Троє українських нардепів досі не задекларували свої статки. Заступник голови Нацагентства із запобігання корупції Руслан Радецький у Фейсбуці опублікував список порушників. Серед тих, хто так і не подав електронні декларації, депутат від БПП Марія Матіос, яка лежить у лікарні, не оприлюднили свої статки і нардепи-втікачі Олександр Онищенко і Сергій Клюєв. Крім того, 11 парламентарів подали декларації із запізненням. Не впоралися з дедлайном радикал Юрій Богдан Шухєв, укропівець Олександр Дубінін, депутат від партії «Відродження» Ігор Шкіря та кілька депутатів від «Волі народу». Зазначу, що чиновникам, які умисно приховують свої статки, загрожують виправні роботи або до 2 років позбавлення волі.